Дніпро-1 на навчально-тренувальній базі в Придніпровську провів свій другий спаринг в період літнього міжсезоння. На цей раз після виїзду в Полтаву підопічні Ігоря Явічевича зійшлися з представником другої ліги – футбольним клубом «Нікополь», біля керма якого відтепер працює Олександр Поклонський, разом з усім тренерським штабом, перейшовши з розформованої молодіжки дніпровського клубу. Як відреагував нікопольський вболівальник на презентацію Олександра Поклонського, Назарика, всіх зірок, котрі зараз працюють в тренерському складі? Є сьогодні трошечки, тільки через певні дії та презентації, те, що приїхав Поклонський, Назаренко, Медін, який родом з міста Нікополя, якраз певні дії вони призводять до того, що знову з'являється певний зацікавленість з місцевих болівальників. Тому що після років поразок, останніх місць в турнірній таблиці, поганої роботи з болівальниками, звичайно, є певна апатія. Тому сьогодні певна ця дія, яка відбулася по співпраці з ССК «Дніпро-1» і зірковий склад тренерського складу, і, сподіваюсь, результати, вони крок за кроком будуть повертати вболівальника на футбол і результат. Думаю, зацікавленість є. Я сподіваюся, що ми вже будуємо команду переможців, а не команда, яка буде програвала. Тобто, якщо так уявити зараз таку стіну слави, Жиздик, Ємець, далі тут Микола Павлов, напевно, далі Кучеревський, далі Поклонський? Ми сподіваємось, що з Поклонським ми будемо рухатись. І, ми говорили на презентації, що у нікопольського футболу було 4 поразки в вирішальних матчах за виход в вищу лігу. Звичайно, ми говоримо, що це далекі мрії, але ми хочемо побудувати команду, що з часом, якщо все ж таки міська влада буде більш активно допомагати, вони допомагають, але ми хочемо, щоб вже вони бачили, що не тільки ми проїдаємо бюджет міста, враховуючи, що в нас з'являються спонсори, що в нас підтягується підприємство крупні, що в нас команда заробляє самостійно гроші, і тоді місцева влада буде допомагати ще більше, вже не рентабельної футбольної команди. Тобто з часом ми побудуємо таку структуру і таку команду, яка з часом, враховуючи сьогодні економічні все ж таки зменшення навантаження на бюджети футбольних команд, то вона побореться і п'ята спроба команда вищої ліги. Колись, можливо, буде, і тоді Поклонський буде не тільки зірковим на десь там п'єдесталі, він буде почесним громадянином нашого міста. Вулиць багато, так, Нікополі? Так, до проспект Поклонського. До проспект Поклонського, але живого Поклонського. Тому хай він ще... Але я сподіваюся, що у нього є класні затинки, він максималіст, і ми сподіваємося, що він буде максимально витіслювати. Зараз ми відчуваємо, що ми трошечки відстаємо від його амбіцій. Але ми сподіваємось, що ми будемо наздоганяти його амбіційні плани і будемо порівнювати разом з ним. После презентации вас в Никополе, как главного тренера всего тренерского штаба, если почитать комментарии никопольских болельщиков, все подмечают, что были разные поколения людей, которые приводили к успеху Днепр, главную команду области, начиная с Никополя, и футболисты, и тренеры, и также само очень много рассчитывают на то, что Александр Поклонский и его тренерский штаб, это очередная волна, понимаете, что вот есть ответственность все-таки перед никопольским болельщиком, и хотелось бы туда повыше. Есть ответственность, но еще раз повторю, мы никого не боимся, и задача у нас будет одна. Пусть говорят, что хотят, но я знаю, что к чему мы придем. Задача у нас будет как можно, не то, что как можно, у нас задача выйти в первую лигу, а дальше посмотрим. До слова, великий десант підопічних Поклонського так само отримав свою прописку в таборі нікопольчан. Таким чином, в Придніпровську відбулося цікаве дербі не тільки географічних сусідів, але й ще вчорашніх одноклубників. Понятно, команди в різних состояннях, різного рівня, тим не менше, доволі таки інтересний проєкт. Які у вас впечатлення, в принципі, перше впечатлення від співпраці з футбольним клубом Нікополь і от сьогоднішня молодіж, різні тайми, різні состави, і тим не менше, є о чому поговорити. Да, в принципі, мені подобається сам проєкт і люди, які цим займаються. Я бачу, що це люди з чистим наміренням, не просто там что-то где-то вырвать, именно хотят возродить никопольский футбол, хотят привлечь болельщиков. Мне это нравится. Я думаю, мы все вместе придем к этому. То, что игра сегодня показала, где мы сейчас еще на каком уровне. Мы только начали подготовку, и здесь у меня было всего лишь 8 футболистов, которые на контракте.
а все остальные еще без контракта, и мы еще ждем пополнения, которое, я думаю, это будет, ну, совсем другая команда и другая игра. На данном этапе, ну, мы ничего не ждали сверху. Ну, то, что пропустили много голов, но есть много моментов, над которыми надо работать. Не много, а вообще, ну, над всем практически надо нам больше работать, но где-то есть какие-то моменты позитивные. На перші 45 хвилин наставник дніпрян довірив місце в старті найближчому резерву основної обойми. Так само вийшов в поле, повернувшися з оренди в ВПК «Агро» Олександр Біляєв. З перших хвилин господарі поля взяли ініціативу під свій контроль, раз по разу нагнітаючи у володіння Хвеклича. Нещасливою для гостей виявилася 13-та хвилина матчу. Валентин Рубчинський зробив все від себе залежне, аби воротар гостей Беклич автоголом відкрив рахунок в матчі. Нікополь розвів і знову пропустив. В центрі епізоду Рубчинський, і на цей раз Валік все зробив самостійно. 2-0. На 30-й хвилині матчу нікопольці скорочують розрив рахунку після того, як арбітр угледів порушення в карній зоні. Ярослав Бутіч з точки перехитрив Кінарейкіна. 2-1. Через три оберти секундної стрілки гостра флангова атака нікопольчан призводить до удару в ближній кут воріт. Однак юний кіпер Дніпра до цього епізоду був цілком готовий. Через 7 хвилин удар з середньої дистанції так само не став для голкіпера господарів нерозв'язним завданням. В цілому перший тайм пройшов дуже цікаво, тому як азарт юних гравців команд суперників компенсував майстерність і підігрівав як дніпрян, так і нікопольчан. Довести своїм наставникам претензії на місце під сонцем. У дебюті другого тайму господарі зразково-показово закрили нікопольчан на їх половині поля, комбінуючи і переводячи м'яч з флангу на фланг. Хвиля за хвилею, передача і Віляєв в завершенні розкішний гол. 3-1. А ось тут помилка на фланзі і неминуче покарання від Біляєва, таким чином оформившого дубль в матчі. 4-1 на користь Дніпра. І знову в грі Біляєв, який, схоже, включив режим Мессі, але обігравши пів команди суперника, все ж таки був блокований. Олександр явно намагався сподобатися керівництву клубу і залишитися в заявці на прийдешній сезон. Повернувся з оренди Сашко Біляєв, який в останніх матчах був лідером ВПК «Агро», і сьогодні 2 голи. На фоні цього суперника, звісно, можливо, рано робити висновки. Але як вам? Звичайно, що висновки не будемо робити, ніколи програєш, ніколи виграєш, тільки це є. Працюєш на тренувальному процесі, на певним сегментам гри, і потім займаєш, чи то виходить, чи не виходить, проти будь-якого суперника. Да? Так що є футболісти, які проявляють себе. Загравшись в атаці, господарі ледь не проспали рідкісну вилазку Нікополя. Проте м'яч після щільного пострілу все ж таки пішов на кутовий. По закінченню години гри в воротах гостей позицію займає Баштаненко, а тренувати Олексія вийшла основна обойма Дніпра-1. Не минулої хвилини, як дует Лучкевич-Русін оформлює 5-те взяття воріт Нікополя. Валерій почав, Назарій завершив. Ще одна атака, і ось вже на куті воротарського ледь не замикає Назаренко. Сашко таки примудрився віддати майже втрачений м'яч, але Когут трохи не добіг в потрібну точку. Майже одразу Нікополь скорочує розрив рахунку, немов пружина, витягнувшись в контратаці. Гол 5-2. Просто таки на диво вийшов прем'єрний гол Джурасика в футболці Дніпра-1. Залишається хорвату побажати таких же видовищ і в офіційних матчах з більш маститими суперниками. 6-2. Дебютний гол Джурасика, звісно, товариський матч, але всі чекають від нього, напевно, такої гри і в основних, з основними суперниками, да, в основній часті. Звичайно. Ви знаєте, самі по Маріо Чуже, коли був, йому треба було скільки місяць часу, щоб він адаптувався, і це ми прекрасно розуміємо. Да, той гол вийшов, що від нього і очікуємо, якщо грає ту восьмірку, залежно на якої сторони йде кінцева подача, і він як восьмірка атакуючого плану і характеристик, він має замикати там і поповнювати разом з вінгером, під нападаючим і нападаючим, ту четверку, яка стратегічно поповнює штрафний майданчик, і вийшов такий гол гарний, але це тренування. І це його характеристика, дуже
хочу, щоб він найшвидшим чином адаптувався команду, бо потрібен. Ще в одній голівій атаці господарів так само активну участь взяв хорватський новачок Дніпра. В результаті м'яч відскочив до Лучкевича, Валерій нещадно розстрілює Баштаненка 7-2. На цьому і розійшлися. Тренерський штаб Дніпра залишився вельми задоволений побаченим на даному етапі підготовки. Дуже гарно знають гравці друг друга. Так. Знову молодь перевірили, які враження, і прокоментуйте ось робочий процес сьогоднішній. Ну, абсолютно дуже хороша перевірка, скажімо так, тест за особливо молодих гравців, які почалися. Це той спільний проєкт, який ми маємо з командою, який буде виступати в другій лігі. Будемо подивитися, хто з наших футболістів, які почали, можуть пройти себе, щоб лишилися у першій команді, і хто може змістити той склад, який грав проти нас сьогодні. Так що вони мали дуже велику мотивацію сьогодні проявити себе, і дуже вийшло так цікаво, і на моментах дуже сподобалося мені. У той же час дебютний матч оновленої нікопольської команди показав, що роботи у муніципалів хоч відбавляй, але немає ніяких сумнівів, що дніпровський десант в найкоротші терміни збере весь футбольний організм в єдине ціле. Всі звикли, що команда у другій лізі, але таке зіркове поповнення, наскільки це важливо, тепер я знаю, що влада Нікопольщини опікується тепер футболом, наскільки це важливо і наскільки це перспективно, на вашу думку? Ну, ми ставимо за мету повернути місту, яке заслуговує з великою футбольною історією, футбольну команду високого рівня, рівня якої заслуговують місцеві мешканці та вболівальники. Тому ті дії, які сьогодні, і певна співпраця з Дніпром-1, яка сьогодні відбувається, дає нам певні дії, скажімо так, задумки про те, що футбольна команда буде вверху турнірної таблиці другої ліги, і ми з часом будемо ставити за мету йти до першої ліги. Ми все зробимо, ми скомплектуємо команду, у нас вона вже є, все на, і не на бумагі, вже скоро на полі. Я думаю, зі старих зборів 4 числа ви побачите зовсім другу команду, других людей, не тільки других, а я маю в виду, що і футбол буде зовсім другий. Ну, опять же, це збори, у нас нет задачі здесь выиграть, да, мы хотим выиграть, но в каждом матче. Но я же говорю, мы сейчас не играем на легкости, мы не играем, у нас сейчас какой-то мы закладываем фундамент, поэтому мы ничего не ждали лучше от этого. Да, хотели где-то, чтобы мы лучше контролировали мяч, лучше атаковали, но на данный момент это тяжело было. Йдуть збори, і Дніпро один визначається, хто залишиться, і ми працюємо в складному двохразовому режимі, тренер працює. Тому за мету ми не ставили сьогодні там дати бій та перемогти. Ми ставили просто дати гарну гру. Місцями певні епізоди були нормальні. То я думаю, що з Металургом Запоріжжя, коли гра буде 6 числа, ми вже побачимо більш-менш картину, яка буде з Нікополем в наступному сезоні. А зараз ми вважаємо, що Дніпро один в цьому році буде конкурувати за вищі місця в турнірній таблиці, ніж було в минулому сезоні. А ми будемо прагнути теж підніматися в турнірній таблиці та грати. І я в цьому році, я думаю, що у нас будуть за мету не тільки давати класний результат, але повернути вболівальника на стадіон. Мені сподобалася і команда Нікопола, так що їм бажаю багато щастя і у своїй лізі, а ми продовжуємо працювати далі і очікуємо з нетерпінням завтрашньої групи з Олександрів. Наступний свій контрольний матч Дніпро-1 проведе в п'ятницю 2 липня проти Олександрії. В 18:00 команди вийдуть на поле стадіону Дніпро-Арена. Пряма трансляція на каналі YouTube спортивного клубу Дніпро-1. У другому таймі футболісти, які будуть грати, команда, як буде грати завтра проти Олександрії, хотіли дати трошки активаційний режим, бо перед тим працювали на сухо спринтів в зоні 4, так що буде дуже цікавий тест завтра на Дніпро-арені і хочемо, щоб грали між 60 і 70 хвилин максимум і так готуватися планифіковано до початку чемпіонату.